Шановний Ігор Валентинович, чи була відмова прем'єр-міністра України наблизити вам ці кошти раніше, після виділення? Ні, не було. Не було. Чи зверталися ви до прем'єр-міністра чи до Комітету по питанню оборони безпеки, що вам ці кошти треба нагально потратити на невідкладні заходи по підвищенню обороноздатності наших арсеналів і складів? Все це винесено на сьогоднішній день на департамент державних закупівель Міністерства оборони України через систему «Прозоро». І що далі? Ну і є відповідні терміни. 6 днів. Значить, інформую, Ігор Валентинович, за клопотанням Міністерства оборони Комітет питань оборони і безпеки спеціально для Міністерства оборони розробив законодавство, яке передбачає 6-денний термін проведення будь-яких тендерних процедур. Вам про це відомо? Для потреб оборони. Називається... Так. Я можу тільки констатувати, Ігор Валентинович, що навіть ці 300 мільйонів гривень, які ми виділили, а я нагадую, що це було рішення комітету, на яке невідкладно відреагував Кабінет міністрів і прем'єр-міністр, навіть ці 300 мільйонів не потрачені. Скажіть мені, будь ласка, ще, чи було вам відомо, що керівник, начальник Генерального штабу погодився з нашими аргументами, що ми не можемо концентрувати в одному місці більше, ніж 5% стратегічних запасів наших боєприпасів? І що він нам сказав, що він дасть необхідні доручення по розсередженню боєприпасів із тих небагатьох арсеналів, не хочу їх зараз в прямому ефірі називати. Чи була хоч якась робота в цьому напрямку проведена? Безумовно, питання, які стосуються на сьогоднішній день розсередження боєприпасів, вони тривають. Але а це... скільки років вони ще будуть тривати? По вашому плану, розкажіть мені, будь ласка. Я уточнюю, Ігор Валентинович, от якщо є план і 100% його треба виконати, на якому етапі ви зараз 10%, 3%, 100%, 99%, от просто щоб ми зрозуміли. Значить, на сьогоднішній день ми знаходимося на 5-му місяці виконання цього плану. На сьогоднішній день це складає майже там 1,2%. Угу. Тобто навіть таку просту проблему, як розосередження, ми зараз виконали десь приблизно на 2% за півроку. Тобто я правильно розумію, що програму розосередження, це якщо рахувати, то ви плануєте зробити десь за 50 років, правильно? Плюс-мінус. Із всіх заявлених на перевезення військових вантажів були виконані всі. Тобто 100% виконання? 100% виконання. І ці заяви, які були сказані, вони підстави не мають зовсім, абсолютно. Були збої в цьому році. Але по якій вині? По вині того, що в Міністерстві оборони не діє виконання інструкції з планування військових перевезень. Абсолютно відсутнє планування місячне. Перевезення військові здійснюються тільки оперативно. Тобі ж це. Тобто навіть на місяць за 10 днів, за 3 дні, а подекуди сьогодні на завтра.